Вітаю в ефірі на каналі ТВ5. Програма «День тема». Сьогодні у нас у гостях Леся Ковбаса, начальник профілактичного відділу благодійної організації «Мережа 100% життя Запоріжжя». Вітаю. Доброго дня. Пані Леся, розкажіть детальніше про проєкт, який запускає ваша організація, та чому вирішили ви його створити? Ну, це проєкт, який називається «Підтримка вразливих груп населення у період пандемії, пов'язаної з COVID-19». Це проєкт, він фінансується в рамках міні-гранту проєкту ЄС «Підвищення потенціалу об'єднаних громадських суспільств соціальної сфери України» та фінансується Європейським Союзом і реалізується благодійною організацією «Мережа 100% життя Рівно». Це проєкт направлений на охоплення послугами громадян, які потребують допомоги. А саме це бездомні громадяни, особи, які звільнили з місць позбавлення волі, та ті, які під час карантинних заходів потребують підтримки, там, втратили роботу, відчувають емоційну напругу і права яких були порушені. Чому ми вирішили створити цей проєкт? Тому що пандемія COVID-19 торкається всіх нас, але деяких людей наслідки коронавірусу відчуваються гостріше. Це ті ж люди, які були вище перечислені мною. Ситуація з бездомними та особами, які звільняються з місць позбавлення волі під час пандемії COVID-19, викликає в нас ще занепокоєння, тому що ці люди не мають доступу до медичних послуг, вони не розуміють, які не мають змоги отримувати засоби індивідуального захисту, обробляти руки і отримувати маски. Тому в цей період ми вирішили написати такий проєкт, який би забезпечив їх цими засобами індивідуального захисту, і вони могли отримати соціальні послуги. Також нашу організацію вже був опит роботи з такою категорією населення. У 2018 році ми стали переможцями конкурсу на залучення бюджетних коштів для надання соціальної послуги, соціальна інтеграція та реінтеграція громадян, які потрапили в складні життєві обставини, бездомних громадян та осіб, звільнених з місць позбавлення волі, який проводив Департамент соціального захисту населення Запорізької обласної державної адміністрації. А в чому особливість допомоги таким двом різним категоріям? Ви казали, людей без постійного місця проживання та колишнім ув'язненим. Ну, тому що ці люди, вони, коли в деякий час опиняються в таких же обставинах, тяжких обставинах. Тому, коли вони звільняються, особливо зараз під час карантинних заходів, вони не мають змоги дістатися до місця проживання свого. Тому вони мимоволь становляться бездомними і потребують також допомоги, як і ті люди незахищені, які проживають на вулиці. Тому що в нашому городі тільки, в нашому місті тільки взимку, як би, існують там пункти обогріву з якимись там мінімальними наданнями послуг, а ці люди потребують допомоги цілий рік. Вони також потребують одягу, їжі, там, всіх средств захисту, які мають можливість отримувати інші громадяни. А які завдання ви ставите перед собою під час виконання цього проєкту? Ну, завдання, це перше завдання, це у нас буде функціонувати телефон гарячої лінії з психологічної та юридичної підтримки особам, які відчувають, що їхні права були порушені, та тих, хто відчуває емоційне вигорання в умовах обмежень, викликаних епідемією. Це консультаційні послуги надаються згідно запиту клієнта. Це консультування з працевлаштування, переадресація до релевантних фахівців, надання повної інформації, куди і до кого звертатись. Та медичні заклади, соціальні служби або до інших організацій неурядових, якщо запитувані послуги не передбачені в рамках проєкту. Телефон гарячої лінії буде працювати, працює вже з понеділка по п'ятницю з 8 до 20 години. Вхідні дзвінки безкоштовні. А як ви будете знаходити таких людей, чи тільки можна до вас звертатися? Це ще не все, не всі завдання. Це одне з завдань, які ми плануємо реалізувати в рамках цього проєкту. Це друге, це
на що і направлений був наш проєкт, це надання соціальної допомоги бездомним та звільненим з місць позбавлення волі. Це буде реалізовуватися шляхом організації консультаційного пункту для бездомних осіб та звільнених з місць позбавлення волі, де вони зможуть обробити руки, перевдягтися, отримати засоби індивідуального захисту, одяг, гігієнічні та продуктові набори. Також вони отримують консультацію соціального працівника щодо ризиків інфікування COVID-19, гепатитів, інфекції, передаючимся статевим шляхом, і провести тестування на ВІЛ за допомогою швидких тестів. Також соціальний працівник консультаційного пункту здійснює оцінку потреб клієнта та складає план соціального супроводу. Послуги, які можна отримати в рамках соціального супроводу, це допомога у відновленні документів, сприяння у пошуку роботи, супровід до дружнього лікаря для отримання медичної допомоги, психологічні та юридичні консультації. А як багато людей хочете ось долучити, допомогти їм? Які ресурси у вас? Ну, в рамках проєкту ми плануємо надати допомогу 80 бездомних осіб, плануємо охопити послугами, 40 колишніх в'язнів і 280 осіб, які звернулись на гарячу лінію за допомогою. А як довго триватиме цей проєкт? Як довго можна звернутися? Цей проєкт триває вже з 3 серпня і буде тривати по 31 грудня. А ось ви казали, будуть спеціальні локації, де можна буде перевдягтись. Це не локації, це консультаційний пункт. Який розташований за адресою вулиця Поштова, 4А. І туди можуть звернутися будь-яка особа, яка потрапила в складні якісь обставини і потребує допомоги. Там працюють з 9 до 14 години соціальні працівники, які нададуть необхідну допомогу згідно запиту клієнта. А чи знаходитимете ви самі людей? Чи тільки до вас можна звертатися? Можливо, волонтери будуть до вас направляти? Ну, перше, це буде розміщуватися інформація в цих партнерських організаціях. Також у нас є пункти надання харчування таким категоріям населення, які потрапили в складні життєві обставини та безхатченки, та де проводить харчування партнерські організації та «Любов без кордонів» і «Карітас Запоріжжя». І ми залучаємо там цих клієнтів. Також через розміщення інформації про послуги в територіальних центрах та центрах реєстрації бездомних громадян, лікарнях, виправних закладах, у відділеннях філії пробації, центра пробації. Також через соціальних працівників, які в нашій організації працюють засудженими в виправних закладах. І вони вже розповсюджують інформацію про наш проєкт, і ті особи, які будуть звільнятися, вони зможуть звернутися за допомогою, якщо вони такою потребують. Також у нас працює напрям, який проводить профілактичне опитування серед цих категорій бездомних та колишніх в'язнів, скринінг опитування на туберкульоз і доведення до обстеження та до лікування у разі позитивного результату. Також вони співпрацюють дуже тісно, ці два проєкти, працівники між собою перенаправляють клієнтів на обстеження, і ті, які проводять скринінг опитування, здійснюють оцінку потреб теж клієнтів і надають їм інформацію, де можуть вони отримати послуги згідно з завданнями нашого проєкту. А це вперше такий проєкт проводиться у нас у Запоріжжі? У 2018 році ми вже реалізовували такий проєкт, похожий, про надання соціальних послуг таким категоріям населення. Тому ми вже маємо досвід роботи і знаємо, які потреби виникають у цих людей і що ми можемо для них зробити. А чи буде продовжуватись проєкт? Чи ви підіб'єте підсумки, а потім вже? Ні, ми плануємо продовжувати, ми ще плануємо писати ще проєкт, який буде подібний. Ми проаналізуємо, які в нас були досягнення в цьому проєкті, які потреби виникали найбільш важливі у цих людей. І будемо писати ще проєкти і плануємо отримати кошти на реалізацію проблем, на реалізацію цих програм. Ви вже знаєте, чого такі люди потребують. Можливо, основні якісь закупки ви робили. Що основне їм потрібно, окрім, звичайно, засобів захисту у такий період коронавірусу? Ну, основне, що потрібно таким людям, це там одяг, їжа та засоби гігієни. Тому ми вже створили банк одягу, який благодійними організаціями надаються ці речі, які
потім отримують ці громадяни. Також в нас заложено в рамках проєкту це продуктовий та гігієнічний набор. Також ми возимо в місця ночівлі бездомних громадян воду та мило для обробки рук та пиття. Що ж, дякую вам за відповіді і бажаємо успіхів. А я нагадаю, сьогодні у нас у гостях була Леся Ковбаса, начальник профілактичного відділу благодійної організації «Мережа 100% життя Запоріжжя».